Вчора Україна запустила по базі росіян у Бердянську американські ракети «Атакамс». Після цього рашисти вдарили по житловим об'єктам у Запоріжжі та на Дніпропетровщині. В обох випадках є жертви серед мирного населення. Чи є це помста росіян за передані американські ракети, запитали у народних експертів. Мені здається, все, що відбувається, пов'язане з тим, що рашисти – терористи в будь-якому разі. Нам багато чого передавали, і чим там хто куди вдарив, не знаю. Мені здається, просто їм, аби потероризувати когось, та й все. Може, як помста, я не удивляюсь, нічого наразі. Чи помста, чи зовсім вони поїхали? Там своя якась логіка, не зовсім зрозуміла. Може і так, може і відповідь, а може просто війна триває. Що там у них, що у них там в голові, хто може знати про це? Думаю, не пов'язане. Ми воюємо вже другий рік. Я думаю, не пов'язане. Однозначно. Ну, це знаєте як, ви коли-небудь от во дворі, да? Вас не можуть побити, вас кидають камішками. Ну, це те ж саме. Це стара, добра така от традиція, чуть-чуть позлобствувати. От і все. Ну, вони от отомстили, ну вони себе ведуть ж дуже погано. Це, звісно, жах. Я не впевнена, що це якось пов'язано з цією інформацією, хоча вчора відео Валерія Залужного, командуюча, виставила ввечері. Не впевнена взагалі. Я думаю, просто Російська Федерація продовжує те, що і робила раніше, тобто терор простих жителів міст. Я думаю, що ні, бо в країні більш ніж півтора роки йде війна, і нас дуже часто обстрілюють. От і саме наше місто і Дніпро, і Запоріжжя. Незважаючи на те, що польотів не було декілька місяців, я думаю, що це все ж таки не пов'язано ніяк. Нас як тероризували, так і продовжують по нам підпускати ракети. Я думаю, це у них і так голови там нема, у цих рашистів, і вони пуляють кожен день. Так, так. Хоч наші стріляли, хоч не стріляли, вони дурні. Могли їх спровокувати, бо я знаю, як волонтер 14-го року, що дійсно, як казала жіночка, в них немає нічого, не клепки в голові, нічого. Тільки є злість і ненависть до нашої нації. Але ми переможемо.